Продають ікони, щоб купити добровольцям зимовий одяг. Монахиня з Великих Бірок допомагає військовим. Бійця полку «Азов» Павла Лисобея поховали на Алеї Героїв у Тернополі. Психологічну допомогу замінили на гуманітарну. Благодійний фонд із зони бойових дій перемістили на Тернопільщину. Складає кубик Рубика за 8 секунд. Школяр з Тернополя змагався на чемпіонаті у Швеції. Дві ікони продадуть на допомогу добровольцям. Це образи Богородиці у Миліні та Ісуса Христа Учителя. Написані вони у візантійському каноні. Ікони створила монахиня Пелагія зі Свято-Благовіщенської монашої спільноти Греко-католицької церкви у Великих Бірках. Вона зараз за кордоном, тож поспілкувалась із нами через відеозв'язок. Ці ікони, коли я писала, я спеціально вирішила, що обов'язково вони підуть на такий донат, на допомогу нашим військовим. Чому саме цих військових я вибрала? Тому що найперше це є добровольці. Розумієте, вони добровільно пішли захистити ваше життя, моє життя, наших дітей життя. І в свій час, знаєте, ми мали якісь маленькі заощадження, віддали. Так, десь ми попросили кошти в людей, щоб допомогли цим військовим, віддали. Так, десь ми мали вже щось чим допомогти. І ми вирішили дати ікони, щоб хоч чимось допомогти. Жінка розповіла, іконописом займається уже 20 років. Я вирішила, що треба робити не просто добрі справи, треба робити важливі справи, бо ці люди, вони жертвують своїм життям. Знаєте, це надто серйозно. І свобода, і мир в Україні – це є дар Божий. Ікони виконані однією з найдавніших технік – технікою яєчної темпери. Це коли сухий пігмент відразу перед малюванням змішують із розведеним водою жовтком курячого яйця. За одну таку ікону волонтери просять $500. Кажуть, хочуть направити ці кошти на тернопільський добровольчий підрозділ «Спрут». Оскільки наступає зима і велика потреба в маскувальних костюмах. В Україні їх важко знайти, скажімо так, якщо вони є, то по космічних прям цінах. І ми спільно з київськими волонтерами закупили тканину і будемо відшивати самі ці костюми. Але відповідно це також на все потрібно кошти. Також ці ікони, які продадуться, ми надіємося, що ці кошти також підуть там на частинку пошиття цих костюмів. Так само зимова амуніція, якась теплі берці, все те, що і в принципі і закупляємо для ЗСУ, все те саме і потрібно добровольцям. Волонтерка Ірина Щурко каже, сестра Пелагія та вся наша спільнота у Великих Бірках допомагають добровольцям з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ. Сестра Пелагія постійно допомагала. Вона знаходила гроші тоді, коли їх вже практично не було. Коли були колапси з заправкою автомобілів, будь-який дзвінок, що нам щось потрібно, вона завжди відгукувалася, вона завжди розуміла, вона впевнено вірить в перемогу. Начальник штабу добровольчого батальйону «Спрут» Володимир Петришин розповів, цей добробат входить до спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки України. Зараз у «Спруті» є близько 20 тернополян. Діана Качуровська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Мешканці багатоповерхівок мають підготувати до зими підвали будинків. Про це повідомив голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак. Усі проямки, вікна в підвальних приміщеннях мають бути закриті. І вони закриваються. Просто є шанувальники домашніх тварин, які чомусь їх вибивають. Але мають бути закриті, щоб не було протягів. Триває уже сьогодні другий день перевірка на наявність ізоляції по трубопроводах системи опалення в підвальному приміщенні. Є результати, десь треба доутеплити, десь все нормально, будинки нормально утеплилися, підготовилися до зими. Завозять пісок на прибудинкову територію. Хтось завіз, хтось має запаси ще з попереднього року, але ці засоби також мають бути. За словами Сергія Лупака, у Тернополі 1700 багатоквартирних будинків. Серед них 738 з централізованим теплопостачанням. Якщо не буде електроенергії, ці будинки обігріватимуть завдяки котельням, які працюють на альтернативних джерелах палива. Власники ж квартир з індивідуальним опаленням можуть залишитись без тепла. Якщо центральне опалення
ну, наприклад, в будинку не буде електроенергії, а центральне опалення буде на котельні, бо в них будуть свої дизель-генератори, буде циркуляція опалення, то для власників індивідуального опалення тут ситуація трошки гірша, бо фактично теплоносії від міста централізовано вони не будуть отримувати, вони отримують свого індивідуального котла. А як його запустити, якщо немає електрики? Акумулятори для котлів, але їхня вартість від 40 тисяч гривень. Лише одне ОСББ в Тернополі має електрогенератор, каже Сергій Лупак. Ще одне планує купити. Але дизель-генератор вигідно тільки тим багатоквартирним будинкам, де їх невеличка кількість квартир є. Для багатоквартирного будинку, де 80-100 і більше квартир, він, звісно, невигідний. Через те, що рахуйте, якщо середнє споживання кількості, максимальна кількість споживання електроенергії, це є 3 кВт для старого житлового фонду і 5 кВт для нового житлового фонду. Якщо ми візьмемо навіть не 3 кВт, а якщо кожна квартира споживає 1 кВт сумарно, 100 квартир, це треба нам дизель-генератор на 100 кВт. У Домі печалі в Тернополі священники відправляють панахиду за загиблим бійцем полку Азов Павлом Лисобеєм. Він загинув у бою на Азовсталі. Прощатися з 20-річним бійцем прийшов його друг Олег Дячук. Розповідає, товаришували з Павлом зі школи. Він рвався захищати Україну, він хотів піти саме в Азов. Ми з ним про це дуже багато говорили, коли він готувався саме. І от він проходив там серйозну підготовку, знаю, що він дуже сильний відбір туди був. Він мені розказував, що напевно би якби знав, що там буде, ну наскільки це серйозний відбір, вже напевно на другий раз би вже не пішов. Це казав, це був найтяжчий два тижні на той час в його житті. Він, який був класним другом, і, на жаль, таку людину я ніколи не замінити. Траурний кортеж прямує на Миколинецьке кладовище. Павло Русланович під час військової служби ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе усю повноту відповідальності в будь-яких умовах обстановки. Протягом проходження військової служби його відрізняли надзвичайно високі якості, достойного військовослужбовця, вірного товариша та справжнього патріота. Але 6 травня 2022 року в важких умовах бойової обстановки, спричинених агресією Російської Федерації, під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату «Азовсталь» в місті Маріуполь Донецької області вступив в бій та отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Після виконання гімну України прапор, яким була огорнута труна загиблого бійця, передають його батькам. Від імені президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України, прийміться державний прапор як символ волі і незалежності, який вірно, віддано і до кінця служив ваш син. Поховали бійця на алеї героїв Миколинецького кладовища. Завжди щось вперед, що чогось хотів. Щось там заборонялося, та як тато чи і мама. Але він не знав, куди він йшов і до чого він йшов. Він є герой в моїх очах. І я радію за нього і за нас всіх. Що в нас звідки сини. У Павла Лисобея залишилися батьки, брат і сестра. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Посмішка.ua» тепер працює у Копичинцях. Раніше він надавав психосоціальну підтримку. Коли почалась повномасштабна війна, мусили дещо змінити формат, розповідає менеджерка фонду Валентина Трюхан. Ми розуміємо, що ментальне здоров'я дуже важливо, але коли не закриті базові потреби, неможливо нічого робити далі. Тому, звичайно, ми також надаємо, там, і в Копичинецькій громаді співпрацюємо з гуманітарним штабом і намагаємося підтримувати як ВПО, так і вразливе місцеве населення, там продуктами харчування, гігієною і так далі. Сама ж Валентина разом із сім'єю сюди переїхали ще у березні. Тому каже, про потреби переселенців знає з власного досвіду. І ми вже в кінці березня відкрили простір дружні до дітей. Потім ми зрозуміли, що треба покращувати умови житла для ВПО, тому почали там ремонтні роботи, техніку в місті компактного поселення постачати.
Бо ви можете уявити собі, люди переміщалися, в садочку не було навіть гарячої води. І це було дуже некомфортно, було дуже холодно. Валерія Чельня переїхала з Луганської області. Вона працевлаштувалася у фонді. Телефонує до переселенців, запитує про їхні потреби, щоб потім оформити допомогу. Дівчина каже, в день можуть зареєструвати 500 людей. В даний момент дуже багато людей з Запоріжжя приїжджають, дуже багато людей з Одеської області. Тому навіть ми дзвонимо зараз громади, кажуть, що по 100 людей в день все більше і більше приїжджає. Наразі зима починається, і найбільше люди потребуються одягу зимового, палива, предметів гігієни. Олеся Краснокутська із Запоріжжя. Там працювала до 30 вересня. Того дня жінка бачила, як російські військові обстріляли гуманітарну колону. Після цього вирішила, що залишатися небезпечно. Дуже багато людей постраждали. Наші фахівці, наші мобільні бригади психосоціальної допомоги, вони надавали це саме першу допомогу цим людям, першу психологічну допомогу. Зараз у фонді працює понад 300 людей. У Запоріжжі залишилося найбільше працівників. Частина команди переїхала також на Волинь. Офіси фонду «Посмішка.UA» на заході України після війни залишаться, каже Валентина Трюхан. Точно, ми ще дуже довго будемо відчувати стрес, якщо так можна сказати, від війни. І ми точно розуміємо, що у нас роботи буде, що, на жаль, дуже багато. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Школяр з Тернополя Климент Дячун зайняв 8-е місце на змаганнях зі швидкісного складання кубика Рубика в Швеції. Хлопець навчається в 11-му класі класичної гімназії. Розповідає, спід кубінгом захопився під час карантину. Займається ним 2,5 роки. Я сидів в Ютубі і побачив, як колишній чемпіон світу, австралієць, збирає кубик Рубик за 5 секунд. Я тоді не уявляв, як це взагалі можливо так швидко збирати, і я вирішив в інтернеті почитати про професійний метод збирання кубика Рубика. І так я почав вчитися. І вже через рік часу я зміг добитися свій перший результат 9 секунд і 25 мілісекунд. Хлопець показує, як збирати кубик Рубика. Є всього 4 етапи. Перший етап – це нам потрібно зібрати білий хрест. Ось я зараз зроблю, і в нас є вже білий хрест. Але при цьому він повністю правильний. Тобто червоний білий елемент співпадає з червоним центром. І так само біло-синій співпадає з синім центром. Біло-оранжевий з оранжевим і біло-зелений із зеленим. Далі наша задача – це зібрати ось ці 4 пари. Тобто перші 2 слоя кубика. Ось. Тепер у нас зібрано 2 слоя. Тепер нам потрібно зробити, щоб цей верх, ця шапка, була повністю жовта. Для цього існує 56 алгоритмів і 56 різних випадків. І ми повинні відповідно підібрати правильний алгоритм, щоб її зібрати. Зібрати кубик Рубика пробує однокласниця Климента Вікторія Білик. Для мене це складно, чесно. Я намагалась, я пробувала, але мені не виходило. Я дуже вражена, як мій однокласник так швидко може скласти кубіка Рубіка. Я захоплена своїм однокласником і дуже рада за нього, що він посів 8-е місце, і я бажаю йому, щоб він зайняв перше. Для того, аби швидко зібрати кубик Рубіка, потрібні практичні навички, каже Климент Дячун. По-перше, потрібно мати хорошу спритність рук, щоб це все виконувати. А друге, це хороше розпізнавання алгоритмів і орієнтування в них. Щоб досягти бажаного результату, займається спід кубінгом не менше 2 годин на день, розповідає Климент Дячун. Каже, щоб показати, чого досяг, вирішив взяти участь у чемпіонаті, який відбувся наприкінці жовтня у Швеції. Було порядка 200 людей на цих змаганнях, і змагання були дуже інтернаціональні, дуже багато людей з різних країн. Мій середній час з 5 був 8 секунд і 92 сотих. А якщо брати одиничну найкращу спробу, то 7 секунд 56 сотих. Оксана Бойцун – директорка класичної гімназії. Вона викладає математичні предмети у класі, де навчається Климент. Талановитий дуже в різних сферах. Він у нас як і чемпіон по тенісу, так і дитина, яка займає призові місця не одного року на олімпіадах з німецької мови. В нього дуже високий рівень з німецької мови. Так і математично талановитий дитина. Його любов до кубика Рубіка ми всі спостерігаємо, навіть на уроках, тому що це невід'ємний його атрибут. Кубик Рубика винайшов угорський скульптор і викладач архітектури Ерне Рубик у 80-х роках минулого століття. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.